Англійський пудинг, німецький штолен, французьке поліно та італійське панфорте. Готувати кекси на Різдво – популярна традиція по всій Європі. У цього десерту з десяток рецептурних варіацій. Ми вирішили приготувати кекс пряний. Для цього взяли 155 грамів молока, 170 масла, більше склянки цукру, 3 яйця, майже 20 столових ложок муки. У рецепті – розпушувач, кокосова стружка, бадьян, родзинки та горіхи. І на додачу – ром. В самом началі ми ароматизируємо молоко. Ароматизувати молоко ми будемо бадьяном. Ми доведемо молоко до кипіння, засипемо туди бадьян і оставимо на 20 хвилин ароматизуватися. Поки молоко набуває вишуканого аромату, підготуємо тісто. Нарізаємо шматочками вершкове масло, насипаємо цукор та збиваємо до пишної маси. Поки взбивається наше масло, ми можемо підготувати начинку к нашому рождественському кексу. Ми ізюм будемо заливати ромом, і орехи будемо дробити. Для ще більшого аромату кексу до масла з цукром можна додати апельсинову цедру. Цитрусові нотки урізноманітнять смак страви та піднімуть настрій. Тепер в отриману масу вбиваємо яйця. Тепер ми будемо змішувати сухі інгредієнти. Це мука, бадьян, розрихлитель і кокосова стружка. З'єднуємо все та додаємо до решти тіста. Ретельно вимішуємо та вливаємо ароматне молоко. Далі по черзі – подрібнені горіхи та родзинки. Тісто викладаємо у форму та відправляємо до розігрітої до 160 градусів духовки. Поки наш рождественський кекс випікається, ми приготуємо к нему глазурь. Глазурь состоїть із білка і сахарної пудри. Один білочок і 150 грам сахарної пудри. Ми помістимо і білок, і сахарну пудру в діжу і будемо вимішувати. Готовий кекс дістаємо з духовки та даємо трохи охолодитися. А тепер найприємніший етап – оздоблення смаколика. Тут варто дати волю своїй фантазії. Приготування різдвяного кексу – і справжнє таїнство і радість, яку не купиш у магазині. Наш пряний рождественський кекс з ізюмом і орехами готов. Приятного апетиту! Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».